Добрий день, мене звати Даша, в мене двоє діток. Старшій доньці 16 років, її звати Аня, меншій доньці 6 років. Вона в перший клас пішла дистанційно, і звати її Настя. Ми живемо в Сумській області, в Сумському районі. Дуже важко, коли почалася війна, я працювала на підприємстві, підприємство зупинилося, воно стоїть до сих пір. Я без роботи залишилася, двоє дітей, менша донька у мене з онкологією, нам потрібні гроші на ліки, нам потрібні гроші на одяг та взуття, на гігієну і та на продукти харчування. Прошу допомоги у вас, якщо ви зможете, дуже важко, щоб ви нам допомогли. Найстрашніше, діти дуже перелякалися, і досі вони у нас досі стріляють, досі гукають, діти досі перелякані, це дуже страшно. Ворогу такого не побажаєш. Не отримуємо ми ні субсидії, не отримуємо ми ніякої допомоги, і ніякі виплати нам не надходять. Ми отримували гуманітарну допомогу ще в тому році. Нам давали продукти харчування. Більше нам нічого ніхто не давав, і ми нічого не отримуємо. Тому звертаємося до вас, щоб ви нам допомогли.